Отже, перший тур президентських виборів вже закінчено. Всі проголосували, всі, хто зміг дійти до дільниць. Вже є перші результати екзит-полів. Це національний екзит-пол, це екзит-пол по версії Соціс. За ними у другий тур проходять два кандидати. Це Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Інші кандидати не виходять відповідно до другого туру. Протягом дня ми слідкували за тим, чи є порушення в Кіровоградській області, чи по Україні, як хто голосував, чи була явка і тому інше. До речі, явка більше, зараз коливається десь біля 50%, і це доволі висока явка, якщо брати за увагу ті на вибори, які були там в парламенті, президентські вибори. Приємно відзначити, що громадянська організація «Опора» говорить про те, що вибори проходили на Кіровоградщині принаймні плюс-мінус спокійно. Були, ясна річ, певні порушення, але вони були більш технічні, або, скажімо, люди приходили голосувати без посвідчення або з посвідченням, яке не дозволяло їм отримати бюлетень на руки. Так само ЦВК відзначало, що протягом дня вони працювали в штатному режимі, і правоохоронці говорили те саме, що загалом вибори відбувалися спокійно. Нагадаю вам, що ми протягом всього дня стежимо за тим, як вибори відбуваються на Кіровоградщині. Ми обов'язково вам розкажемо про це більш розлого і з більшою кількістю відео, інтерв'ю з самого місця подій, з усіх округів. Але сьогодні ми підготували для вас ще одні зустрічі. Це які протягом всього дня експерти в нашій студії. Зокрема, Андрій Богданович поспілкувався із політологом. Це свіжа розмова практично по свіжим слідам стосовно і екзит-полів, і національного з Руслан Сидніченко, політологом, тому що там є феномен, наприклад, Смішка, який там зайняв дуже високе місце. І ми говоримо про перші результати екзит-полів по країні з політологом Русланом Сидніченко. В мене, переді мною практично є два результати. Це від центру Соціс та Прямого каналу та національний екзит-пол. За ними перші місця вони ідентичні. Це перше місце Зеленський Володимир. У Соціса це 29% і 25%. У національного екзит-полу 34%. Давайте почнемо з Соцису. Соціс перша п'ятірка, шестірка. Володимир Зеленський 29-25%. Петро Порошенко 19-19%. Юлія Тимошенко 13-75%. Юрій Бойко 9-24%. Гриценко Анатолій 7-91%. І Ігор Смешко, і це, мабуть, найбільша сенсація, як на мене, 6,74. Він обійшов Ляшка, у якого ж 4,63. Він набрав навіть 5%. За даними екзит-полу від Соціс і Прямого каналу. І є національний екзит-пол. Тут трохи інші результати, майже там відсоток 2. Зеленський набирає 30, майже з половиною відсотків голосів. Порошенко 17,8. Тимошенко на третьому місці 14,2. Далі у нас іде, у національному екзит-полі іде Юрій Бойко, він набрав 9,8%, Гриценко 7,1%, Смішко 6,4%, Ляшко 4,8%, далі там Вілкул, Кошелинський, Шевченко і так далі, і тому подібне. Отже, скажіть мені, будь ласка, політолог Руслан Стадніченко, чим вас здивували чи не здивували ці результати? До певної міри, звичайно, результати ці здивували, оскільки ми говоримо про те, що справді у нас є феномен темних конячок, я б це так назвав, тому що справді названі перший, скажімо, номер Зеленський Володимир, потім Смішко, потім те, що той же самий Ляшко підздав, як то кажуть. Це все означає, що в нашій політиці, крім запиту на нових людей, досить активно електорат голосує вже в першому турі проти. Нас здебільшого електорат голосував проти і протестно, і радикально, як інколи кажуть, не думаючи в другому турі, оскільки туди виходило всього два кандидати. Але ми вже бачимо, що і в першому турі намітилась така ж сама тенденція. З одного боку, це показує, що у нас досить гостра криза еліт, яка не до кінця спрацьовує у якості загальнодержавного менеджменту, і відповідно запити і очікування до неї перевищують їхні, як кажуть, розрішительні способності. А у нас є еліти? У нас не одна еліта? Еліта, запит до еліт. Але в цілому ми кажемо запит до еліт, як з точки зору того, що є правлячі кола, в тому сенсі, що фінансово-промислові групи, чи інші сторони, в даному випадку, скажімо, ті, хто при владі, ті, хто в опозиції, ті, хто себе називає опозиціонером, це все-таки є дещо різні. Нас всі називають один одного опозиціонерів. Скажіть, будь ласка, оці дві людини, Володимир Зеленський і Петро Порошенко, вони вже виходять без проблем до другого туру? Якщо дивитись на ті екзит-поли, це досить авторитетні
державні джерела і досить авторитетні, як мені здається, структури соціологічні, то справді, на мій погляд, конкурентів в усіх інших на другий тур немає. Це тільки Петро Порошенко. А я поясню, чому я запитав. Тому що Юлія Тимошенко, верніше, Мустафа Найєм, який протягом всього голосування в телеграм-каналі своєму виставляв своє голосування щодо, як він любить це, як вже традиційно він ходить, стосовно алкогольних вподобань, так би мовити. У нього Зеленський був зебровка, Порошенко там шоколадний лікер, Юлія Тимошенко вдова Кліко і тому інше. Він виставив заміри або соцопитування, де Тимошенко на другому місці. І він інтерпретував це як те, що Тимошенко буде боротися за свої голоси і за те, щоб ці вибори були признані тими, що не відбулися. Можливий такий варіант? Ну, можливий варіант, що, скажімо, якийсь там депутат, який в опалі там якимось спіртометром міряє якісь алкогольні рейтинги. Це все можливо, але мені здається, що ми повинні орієнтуватись на тих, хто справді підтвердив і свою кваліфікацію, і свій професіоналізм, і вже неодноразово показував плюс-мінус в межах похибки. Ми ж говоримо навіть в межах похибки. От подивіться, от у вас дані Соцесу. Воно ми говоримо, що, от, наприклад, Петро Порошенко майже 20%, Юлія Володимирівна 13%. Тобто, навіть якщо в межах похибки, тут ніякого шансу немає втратити. Що таке межі похибки? Якщо межі похибки плюс-мінус 3%. Тобто ви кажете, що у Юлії Тимошенко немає шансів вийти до другого? По цим екзитполам, звичайно. В якому разі Тимошенко може сподіватися на другий тур? Що вона може зробити такого, щоб пройти? Ну, я думаю, щоб вона могла пройти, а не вилетіти, їй треба відміняти вибори взагалі, то торпедувати в самі самоофіційність і легітимність виборів. Що відбудеться у другому турі? Чи є у Володимира Зеленського ще 20% протестного електорату, аби виграти вибори? Я б і чи сказав є так. У Петра Порошенко 30%, щоб виграти вибори? Не буду гадати зараз і загадувати, тому що у нас ситуація з одного боку може і стрімко змінюватись, а з іншого боку, якщо вона буде наскільки статична, настільки вона була перед виборами, а статична, я маю на увазі оці феномени протестного електорату і так далі, ми бачимо, що перше місце Зеленського – це в тому числі непередбачувана явка, яка дійсно виросла в порівнянні з минулими разами в тому сегменті, де його підтримує молодь, скажімо, і так далі. Це означає, що якщо збережеться ця тенденція, то тоді перевага, якась перевага буде на боці першого місця. Але якщо ми говоримо про те, чи можна однозначно говорити, які є точки росту, то, скажімо, по тій соціології, що я бачив, у них шанси приблизно 50 на 50. Скажіть, оцей феномен Ігоря Смишка, в чому він? Він зайняв зараз за екзитполами 6 місце, позаду нього Ляшко з такою передвиборчою програмою, з цим Ляшкобусом і тому інше, Вілко Олександр, теж потужний, в принципі, гравець, Кошулинський Руслан, Свобода, Патріоти, Шевченко Олександр з його грошима і тому інше. Як Ігор Смишко зміг посісти 6 місце? Ну, от Шевченко з укропа щось не докропив, видно. Кошулинський щось не довизвільняв. Вілкул, видно, щось там не опозиціонував. А Ігор Смишко саме висував, чи що, ну як? А Смишко, він де ж теж смішний, як і Зеленський, тому, може, тут якось спрацював цей ефект. Але якщо говорити серйозно, то тут можна просто взяти в парі і показати в контрасті, чому в Смішка, скажімо, такий рейтинг. Контраст простий. Візьміть Кошулинського Руслана. Це не просто партія ВО «Свобода», це консолідований електорат праворадикальний, який об'єднаний навколо багатьох партій, в тому числі тих 5 заявлених правого сектора, «Свободи» і інших, які вони озвучили. І дивимося на них. У них рейтинг зараз, на даний момент, от вони всі об'єдналися, це праворадикальний сектор, спектр. І там 2,27. І дивимось на Смішка, якого 6,74. А тепер скажіть, а хто був найбільш радикальним критиком, найбільш агресивним, найбільш жорстоким у своїй риториці? От з цих двох кандидатів. Звичайно, Кошулинський. І ми бачимо, що наші люди, наші громадяни, наші виборці дуже серйозно втомилися від оцієї агресивної, від оцієї необґрунтованої інколи і навіть ксенофобської риторики. А з іншого боку, у них є Смішко, який досить толерантно, виважено, без зайвої критики інших пропонував, ну, нехай, скажімо, там не зовсім повноцінну програму, ну, хоч якийсь сценарій альтернативний. І тому його феномен спрацював як нової людини відносно, як колишнього представника силових структур, на що накладається проекція, скажімо, бажання порядку в суспільства. І третє, як людина, яка, ну, не намагається виїхати за рахунок критики інших. Це дуже принциповий момент. У нас є запит зараз на таких політиків. Слухайте, в мене підозра, що Смишко просто відняв голоси від Гриценка. Тому що, дивіться, Смишко 6 і
2,84, Гриценко 7,91. Якщо скласти ці показники, то Гриценко виходить на третє місце. Ну, тобто, з точки, точки зору, там якась змова відбулася, ну, антигриценківська. Мені так здається. І крім того, ну, дивіться, Ляшко Олег зі своїм Ляшкобусом, коли він їздив до сел, ці скотиняки, корови, концерти і тому інше. Він пішов у люди, і це не дало результату. Чому? По-перше, у Ляшка досить серйозно справи розходяться з діями, і у нас в політиці, ви знаєте, чим ви там довше, тим у вас гірші і стартові, і прикінцеві виборчі позиції на других, третіх, четвертих виборах. Тому зрозуміло, що тут нічого особливого немає. Ляшко, як людина, яка декларує одне, робить інше досить часто при голосуванні. І оскільки це людина, яка досить часто виконує таку, я б сказав, технічну функцію, у нього розріджується і просідає електоральна підтримка. Це природня річ. Якщо говорити про представників силових структур, то, скажімо так, Гриценко попав в приціл досить серйозної критики багатьох інших опонентів. Тоді як Смішко на собі цього не відчував. Хоча справді він якоюсь мірою теж входить і в електоральну зону або в електоральні кола Гриценка. Але я думаю, що це не основна причина, чому за Смішка проголосувала така кількість людей. По-перше, тут є причина впізнаваності, в Смішка вона є. По-друге, я підкреслив, що він не виступає таким критиканом, як інші. Він пропонує якісь свої варіанти, сценарії. І по-третє, тому що дійсно є певний запит по-перше, в такі критичні часи військові на людей, представників силових структур, і є потреба в тому, щоб ті чи інші люди, які займали певні посади і не, скажімо так, ну, не можна сказати, не дискредитували, або які не до кінця себе дискредитували і йшли в політику. Останнє питання. Тут з'явилося практично перед оприлюдненням екзитполів інформація того, що Тимошенко згідна йти з Зеленським разом на другий тур, що Тимошенко буде прем'єр-міністром. А як вона буде йти на другий? Вона за ручкою буде вести? Ну, вибачте, я не знаю, як там хто чи кого. На велосипеді буде кататися на багажнику? Чи можливий такий союз? Вона буде робити, але мені здається, що цей союз уже відбувся де-факто. Оскільки Тимошенко набагато радикальніше критикувала діючого президента. І тому тут можна сказати, що по суті, оскільки партійної структури Зеленського немає, всі, хто будуть голосувати за Зеленського, голосують за Батьківщину у другому турі, як за партію. Більше навіть, ніж за Зеленського. Це треба розуміти, це треба людям теж донести. Дякую. На нас у гостях був Руслан Стадніченко, політолог. Ми говорили практично по свіжим результатам, які ми маємо наразі. Це від Соцісу екзитполи і національний екзитпол від цієї організації та Демініціатив. Дякую вам. Попередні результати, я нагадаю, ми зараз говоримо тільки про екзитполи, розтлумачить нам і соціолог Едуард Клюєнко, голова Центрально-Української соціологічної лабораторії. Як і раніше, CBN залишається майданчиком, куди ми запрошуємо експертів. І сьогодні маємо можливість спілкуватися з Едуардом Клюєнком. Едуард Олександрович, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую за можливість говорити в таку пізню пору. Я нагадаю нашим глядачам, що Едуард Олександрович є керівником Центрально-Української соціологічної лабораторії і, власне, частим гостем у нас і на інших засобах масової інформації. Проголосувала Україна, Кіровоградщина в тому числі, принаймні в першому турі визначилися. Екзит-поли. Едуард Олександрович, з вашої точки зору, наскільки необхідна ця технологія опитування і наскільки вона співпадає потім з реальними результатами, як показує практика? Ну, у нас екзит-полем фактично 20 років в Україні. Я, до речі, приймав участь в нашій лабораторії в першому екзит-полі, взагалі у всіх екзит-полах. І мушу сказати, що за 20 років українські соціологи все ж таки змогли оволодіти і відпрацювати методику, яка називається екзит-пол у всьому світі. Тобто, для тих, хто наших глядачів не знає, що означає це слово, це означає опитування на виході з дільниць, exit poll. Значить, і можна сказати, що за всі ці роки, за 20 років, ну, не було у нас таких якихось випадків, які б говорили про те, вопиющих, як кажуть, випадків неспівпадіння exit poll із результатами виборів. Тобто, ну, ця методика досить апробована і така надійна. Навіщо, в принципі, це потрібно? Щоб знати раніше, ніж скаже ЦВК, чи це потім використовується як інструмент, наприклад, захисту своїх голосів? Ну, здебільшого, взагалі, головною функцією exit poll є не просто дізнатися раніше, тому що, ну, знаєте, це, по-перше, великі кошти коштує, да, ці дослідження, вони досить коштовні. А насамперед і передусім це громадський контроль за волевиявленням. Тобто, ми знаємо, що і штаби проводять свою соціологію, і засоби масової інформації, які здебільшого є приватні, тобто вони чиїсь інтереси представляють, і проводять журналісти, і такі аматорські опитування від громадських організацій. І лише професійні
фахові соціологи, соціологічні компанії, вони проводять їх, власне, за тими науковими методиками, не тими правильними, скажімо так, об'єктивними науковими підходами, які є. І це дає можливість... Це дає можливість проконтролювати, власне, ход виборів, тобто порівняти результати плюс-мінус тієї похибки. Вона, як правило, незначна закладається, оскільки дуже велика кількість людей опитується. І з тим, що відбувається, власне, в результатах волевиявлення. Про порівняти. Тривалий час ми спостерігали за соціологами, які демонстрували нам опитування. Вони не завжди були однаковими в різних групах соціологічних. Зрештою, сьогодні, хто найбільше, найточніше наблизився до результату, якщо зробити ретроспективу? Ну, можна сказати, що перші, допустимо, 4-5 позицій в екзит-полах, вони фактично такі ж самі, які ми бачили їх в соціологічних опитуваннях. Хоча були деякі казуси, і були такі, скажімо так, внутрішні міні-скандали в соціологічному співтоваристві, які виходили в політику, в засоби масової інформації, що деякі компанії ставили на друге місце Юлію Тимошенко. Але це може бути пов'язано з перебігом самої компанії, тобто саме в той момент зрізу Тимошенко справді була там на другому місці. Можна і так це інтерпретувати. Але ось один із керівників однієї потужної соціологічної компанії, він чомусь почав говорити про те, що там існують різні вибірки, існують різні статистичні дані. Ну, на мій погляд, це не досить таке пояснення правильне для громадян. Тому що громадяни очікують від соціологів кваліфікованої і такої, скажімо, більш-менш одностайної оцінки. Тому що якщо будуть розбіжні сильні між компаніями, то тоді виникає питання щодо соціологів вже, а не до, власне, виборців і того, що там відбувалось на дільницях. Соціологія впливає, попередня соціологія, на формування рішення? Ну, ви знаєте, в 1930-х роках такий феномен американські соціологи, вони його назвали, вони його, власне, виявили і назвали його фургон з причепом. Тобто, ось ми не хочемо чіплятися до останнього вагона, а йти попереду на самому, як кажуть, там, де машиніст сидить. Да? Так ось, ну, да, це на певну кількість людей впливає, але не можна сказати, що це має тотальний вплив, це хоча б видно по результатах, які отримав, скажімо, пан Смішко на виборах, які обійшов і пана Вілкула, і претендента такого, як Олег Ляшко, і ще кілька таких, ну, скажімо так, більш відомих, знаних кандидатів, які мали б, ну, точно його залишити поза собою. Але в даному випадку ми бачимо, що хто б міг про це подумати. Тобто на людей не впливає те, що хтось є першим, другим, третім, вони все одно, частина людей, вона обирає того кандидата, який їм до вподоби. Хоча не можна відкидати геть, що такого немає. І чим нижче рівень освіти, я скажу так, тим більше це впливає на людину. Вона говорить про те, що, а чого голосувати за того, хто програє. І на таких людей впливають, справді, результати опитувань. Але чим вищий рівень освіти, тим менше цей вплив. Людина хоче виявити свою громадянську позицію, і вона не дивиться на соціологію і не по соціології голосує. Другий тур неминучий, це вже зрозуміло. Так. При цьому ось що цікавить, де будуть брати кандидати резерви електоральні для того, аби перемагати? Тобто, хто кому відійде, так мовити? Угу. Ну, тут є такі позиції, що можна ділити, можна проаналізувати цю ситуацію з точки зору того, які кандидати, які зараз з тих 39, які були в переліку, які ближче до позиції владної, і які ближче до позиції опозиційної. Тобто, всіх кандидатів можна розділити на три групи. Ті, які ближче до владної опозиції, до Петра Порошенка, ті, які до опозиційної, скажімо, до там Зеленського, Тимошенко, і ті, які рівно, нібито, рівно віддалені. Ну, це такі, скажімо, можуть бути, як той самий Смішко, чи там Дерев'янський, Наливайченко, це, ну, ми не можемо чітко ідентифікувати, вони самі не ідентифікували себе в публічному полі, як чіткий провладний, чи чіткий опозиційний кандидат. Тобто, ось ці три групи виборців, які обрали цих трьох різних кандидатів, вони є основою для розрахунків. Що ми бачимо? От коли ми побачимо результати, ми можемо сказати, да? На даний момент, якщо так, скажімо, швидко глянуть, то дійсно ми бачимо, що потужний електорат потужно виступає на боку частини опозиційних сил. Але я хочу сказати те, про що я говорив, до речі, і в інтерв'ю засобам масової інформації, що це все брехня і нісенітниця, що, скажімо, Петро Порошенко набере 3 або 4% голосів, що за нього ніхто не буде голосувати. Ми це говорили з самого початку, і, до речі,
речі, шквал був критики проти наших соціологічних опитувань, що це ми даємо там майже 20% Петру Порошенку, за нього взагалі ніхто не буде голосувати. І хай він тільки з'явиться там в місті, люди його розберуть на запчастини якісь для іншого політика. Але він приїжджав, до речі, сюди, це також було показовим, в тому числі і для досліджень, що як зустрічали президента на вулицях. Так, ясно, що там багато невдоволених, але тим не менш. Соціологічні опитування чітко нам показували, в принципі, плюс-мінус розклад суспільних настроїв. Як вважаєте, в другому турі потрібно буде так само проводити зустрічі з виборцями, чи більше говорити через ЗМІ, якими мають бути технології, аби люди почули тих, хто все-таки вийшов у другий тур? Ну, мені здається, що вже час зустрічі з виборців пройшов. Зараз настає час, як кажуть, такої електоральної дуелі між двома головними претендентами. Вже люди знайомі, вже люди визначилися із тим, хто що пропонує, з програмами. І фактично, коли ми говоримо про Володимира Зеленського, то ми говоримо, по суті, про віртуальну кампанію його в інтернеті, яка пройшла, про телевізійну на каналі «1+1». Це фактично основа його кампанії, і всі бачили те, що пропонується. Коли ми говоримо про Порошенко, то він більш традиційну кампанію проводив, там зустрічі з виборцями, в тому числі зовнішня реклама, інтерв'ю. Але що нас очікує, я думаю, нас має очікувати найбільш цікаве, і це всі мають, я думаю, підтвердити ці очікування, це така публічна дуель, публічні дебати двох головних претендентів. Ось що найважливіше і до чого, мабуть, суспільство готується, щоб це спостерігати і оцінити цих двох головних претендентів. Хто ж з них більш гідний? І тут якраз будуть визначатися і ті прихильники, які за кандидатів проголосували, що рівно приблизно віддалені від опозиції влади. І ті, хто за опозицію, скажімо, але не за Зеленського, а там, скажімо, за Кошулинського Руслана, да? Вони мають в ході цих теледебатів і обговорення цих дебатів, експертної оцінки цих дебатів, як експерти оцінюють, визначити керівника держави на найближчі роки. Ось в чому, як кажуть, подальший хід ми бачимо цієї кампанії. Спостерігати будемо разом. Дякую за розмову сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Едуардом Клюєнком, керівником Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Дякую всім, хто був протягом дня з нами. І не забудьте завтра о 20-й годині включити телеканал «Вітер». Ми розкажемо більше про те, як голосувала Кіровоградщина. Протягом дня з вами були Анастасія Мусатенко та Андрій Богданович.